трошки сильнішого запливу. По першій доріжці стартує Віталій Мартинов, Харківська область. Друга – Максим Клітухов, Дніпропетровська. Третя – Сергій Поляк, Закарпатська. Четверта – Ігор Мелешко, Запорізька. П'ята – Даніїл Ткаченко, Київ. Шоста – Михайло Міщен, Дніпропетровська. Учасник по шостій доріжці дискваліфікований. Більше одного удару, перепрошую, більше одного грибка руками на грудях способом на спині. Четверта доріжка, перший результат. Вітаємо Ігоря Мелешко, який став чемпіоном України серед юнаків на цій дистанції. –